Літо, жара, і пішли жалоби, що жовтіє листочки, щось не те і так далі. Це було прогнозовано, це кожен рік так. І навіть у мене, дивіться, це є. Ви знаєте, що я рослини досить гарно обробляю, як і препаратами, так і підживлюю гумат калію та мікроелементи. Усе це я даю рослині. Але є це оце сонце, воно сильне сонце, воно рослина стресує, скоріш за все. І в неї вона навіть буває, що не може той же ж там азот чи залізо не може з почви узяти, навіть при обробці гуматом калія. Тому ось така ситуація, ось це караманівський, побачите, який горішок. Караманівський, але ось таке є. Скоріш за все, це не болячка, а сонячний опік і оця проблема, яку я вам сказав. Так, от на шедеврі теж сонячна сторона. Дивіться, є там і жовті, такі жовті листочки. Ось вони, 100% це опіки. Тут ще така проблема. Подивіться, який красунчик. Шедевр дуже радує в цьому році, але я про нього зроблю відео. 100%. Так, ось отакий. І тут горішки, де забирає собі живляться, і це негативно сказується на рослині. Але оце це ще ну, можна терпіти, скажімо так. Молоді рослини, на яких ви бачите оці всі признаки, треба обов'язково якось притініти. Це може бути агроволокно. Також земля обов'язково повинна буде бути в соломі. Це дуже-дуже-дуже важливо. Також обов'язково рослину можна захистити ось такими от захистами, щоб вона притінялася. Це дуже-дуже-дуже допомагає. А ось ті, що в тіньку, подивіться, гетьманські. Тут все добре-добре-добре. Тут практично нічого такого немає. 42,19 в малинці. Подивіться, яка малинка. Сорт гордість, дивіться, яка велика-велика. Гляньте, яка супер малинка. Дивіться, тут теж у нього все добре. Лист зелений, ніяких опиків. Ну так, що ж робити, скажете ви? І так, по-перше, замульчувати травою чи соломою. По-друге, полив. Полив в жару, ну, хоч кожен день поливайте, там, яка у вас почва, але можна хоч і кожен день поливати. Фундук дуже полюбляє воду, це 100%. Третє, якщо ви не обробляли рослину, це може бути хвороби, можуть бути, вони ж проявляються ще краще, коли рослина стресує. Тому беріть та обробляйте, зараз в жару підійде, ну я не знаю, там топсін-М можна, топсіном М обробити, чи скором можна обробити, щось таке, чи аналогами, але щось таке дієве, щоб допомогти своїй рослині. Тобі ж уход, треба супер-уход обов'язково. Ще це може бути травневий жук. Якщо це травневий жук, хрущ, то дивіться, ось так буде підсихати рослина, засихати. Ми з вами будемо потім капнемо і побачимо, воно те чи не воно. Якщо там немає травневого жука, то, скоріш за все, рослина просто гине, тому що підмерзає камбіальний слой. Тут, тим паче, це маленька рослина, і в неї могло підірвати камбіальний слой. З цим трішечки частіше за всіх страдає сорт трапезунд. Тому можна притіняти і це і поливати, і це може допомогти. Вже так пробували, робили, допомагало. Потім що ще? Ну, якщо це не травневий жук і не камбіальний слой, то ще що? Ну, ви зрозуміли, соломка, притініння, суперуход, підживлення, можна гуматом калія підживити. Дуже, дуже файно розчин мікроелементів в такій ситуації дати рослині. Чи є такі добрива по листу можна давати, як в мене, чистий лист універсальне. Там азот, фосфор, калій, повний набор мікроелементів та набор вітамінів антистрес. Дуже, дуже гарно розбавив.
І вранку чи ввечері допоміг рослині. Полив обов'язково 100%, солома 100%, і притініння 100%. І все, і не буде у вас вже таких проблем. Тому що, ну, дорослі рослини, на них такого практично немає. Там де-не-де, можливо, де багато горішків, воно слабшає, і там щось таке. А так, такого я не наблюдаю практично. Буває, щось буває, але вже це не так страшно. І так, зараз давайте капнемо швиденько, швиденько і будемо закінчуватися. І подивимося, є там хрущ чи нема. Ну, не було травневого жука. Коренева вся цільохонька. Тому що рослина просто гине. Я її зараз прикопав, я її підріжу, залишу там пару листочків. Ну, не знаю, там слизень був, але він слимак, він такого не робить. Тобі ж це чи підмерзання було камбіального слою взимку, коли було мінус 14, не було сніга. І зараз навіть, не зважаючи на те, що закрите агроволокном, воно не витримало сильного сонця. Але рослина, ви бачите, вона дуже-дуже мала. Та ось, бачите, другі дуже такі побільше рослинки. Тому рослина, на жаль, загибла. І я не знаю, що це таке. Скоріше всього за те, що я вам сказав. Тому ось така ситуація. Але на що по поводу хруща, дуже обов'язково переконайтеся. Тому що зачасту саме він зжирає рослину, коріння рослин, і саме вони тому отак, ось так засихають. Якщо листя жовтіє, це, скоріш за все, нестача поливу та мікроелементів та живлення, яке рослина не може взяти з землі, та просто сонячні опіки. Ось така ситуація. Обов'язково будьте уважні, зробіть все, що я сказав, бо доглянута рослина виглядає дуже гарно, як завжди, завдяки оцим маніпуляціям, скажімо так. Якщо є запитання, будь ласка, напишіть їх в коментарях. Я постараюся усім відповісти обов'язково. Ну, а кому дуже сподобалося це відео, я дуже прошу вас поділитися. Там є строчка «Поділіться» унизу. І, будь ласка, поділіться з друзями цим відео, щоб вони там не нервували, бо кіпіш іде страшний.